А ми, поки не будемо сідати, давайте звершимо молитву за Слово Боже. Дорогий Господь Ісус Христос, ми знаємо, що Твоє Слово, воно живе, Господи. Ми знаємо, що Твоє Слово має величезну силу, Господи. Силу змінювати обставини, Господь. Силу змінювати мислення, Господь. Силу змінювати серця, Господь. І тому сьогодні ми відкриваємо їх, Боже, для того, щоб Твоє Слово діяло, Господи. Саме так, як хочеш цього Ти, Господь. А ми, Боже, дякуємо Тобі за таку можливість бути в Твоєї присутності і чути Твоє Слово. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Церква, ми можемо сідати на наші місця. Радий всіх привітати на нашому благословенному богослужінні. Сьогодні у нас перший тиждень місяця, перша неділя місяця. І сьогодні у нас буде заповідь причастя, коли ми будемо дякувати нашому Господу, згадувати те, що Він зробив для нас. А також у нас розпочинається новий місяць, і у нас нова тема місяця. Ми будемо говорити про вдячність. Тому саме сьогодні слово буде звучати саме в цьому напрямку. І я вірю, що Господь, Він оновить нас в якихось речах, в яких, можливо, ми потребуємо оновлення в питанні вдячності в нашому житті. Назва проповіді – «За все і завжди». «За все і завжди». У мене є син, ви багато разів вже чули про це. Нікуди він не дівся, він залишається. І дарує мені деякі приклади для проповідей, за що я йому дуже вдячний. Можливо, знаєте, і у вас щось таке схоже бувало, те, що буває в моєму житті, дивлячись на нього. Буває таке, що йому щось хтось дарує. Ну, або чимось пригощує. І ви знаєте, коли я наблюдаю за цими речами, дивлюсь на його реакцію, вона іноді мене вражає. Коли йому щось дають, він завжди робить так. О, круто! І уходить. І знаєте, коли я є поруч, я, звісно, його повертаю і говорю, Льоха, ну це ж не культурно. Треба ж... А, дякую! І уходить. І ви знаєте, іноді таке відчуття, краще б ти не дякував. Краще б ти не повертався і не робив це формально. Іноді я собі, знаєте, задаю таке питання. А чи правильно, знаєте, там, вчити дитину дякувати? Звісно, правильно. Класно, коли дитина вдячна в своєму серці. Але, можливо, вона не знає, як вона може цю вдячність виразити. І дуже класно, коли ми можемо розповісти їй про це, як це робиться практично. Але, мабуть, набагато, знаєте, хуже, коли ми дитину заставляємо дякувати, і вона робить це формально, а цієї вдячності в її серці немає. Щось схоже і буває в нашому житті, бо ми теж діти. Діти нашого Небесного Отця. І ми теж з вами багато чого отримали вже в нашому житті. І Бог хоче, щоб ми були вдячні. Бог хоче, щоб ми були вдячні. Хоча вдячність наша йому насправді не потрібна. Читаю Псалом 50 з 10 вірша. Адже всі звірі у лісі, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Я знаю всіх гірських птахів, і все, що рухається в полі, мені відомо. Якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки Всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи. Я тебе визволю, і ти мене прославиш. Ось такий гарний текст, записаний в 50-му псалмі, який говорить про те, що Бог звертається і говорить про те, що все, що на землі, а розмова йде в контексті жертвоприношення, в контексті животних, яких приносили в жертву. І Господь говорить, що все, що на землі рухається, з животних, птахів, належить мені. Належить мені. І я не маю потреби в тому, щоб ти це приносив для мене. Але жертва потрібна не мені, говорить Господь, а тобі. Ти маєш приносити жертву вдячності. І якщо ти будеш приносити жертву вдячності,
тоді ти покличеш до мене в день скорботи, і я тебе визволю. Іншими словами, Господь говорить прості речі. Перше, вдячності потребує не він, вдячності потребуємо ми. Друге, вдячність, якої очікує від нас Господь, і яка має силу, це не просто слова, друзі. Це ціна, це жертва. І Біблія говорить про те, що є жертва вдячності. І як важно, друзі, нам приносити цю жертву. Можливо, для когось дійсно жертва сказати дякую комусь. Перешагнути, переступити через щось і просто підійти до людини і сказати я тобі дякую. Можливо, комусь дуже тяжко подякувати Господові за свого чоловіка, бо його життя, воно ображає когось, можливо. Знаєте, дуже тяжко, можливо, комусь подякувати Господу за свою дитину, яка постійно тріпає нерви. Можливо, за якісь інші обставини. Але у нашої вдячності, у справжній вдячності завжди є ціна. Це не просто слова. Вдячність приймається як ціна, друзі, яку ми платимо. Вдячність, вона чогось коштує. І ми маємо це пам'ятати. Тому подивимось на деякі речі, а де ми можемо бути вдячні? Коли ми можемо бути вдячні? І перше, про що ми будемо говорити, перший пункт проповіді називається так. Дякую за все. Дякую за все. Вертаємось до малих дітей. Багато хто має дітей, багато хто переживав схожі речі. Приходить дитина, голодна, хоче їсти. Звертається до мами. Мам, чи є що їсти? Мама лежить в сусідній кімнаті, в очах все зелено, бо зранку до вечора готувала. Холодильник забитий їжею. Говорить, звісно є, йди подивись холодильник. Дитина відкриває холодильник, дивиться, каже мамі, нічого не мама. Мама нервує, підходить до холодильника, каже, синочок, ну як нічого нема, подивись. Як нічого нема, повний холодильник. Ні, ма, я просто це не хочу, це не смачне. Тобто ти спочатку говорив, що це, що нічого немає, тепер тобі не смачне, а потім знаєте, що підходить до батька, каже, па, може в Макдональдс. І ти розумієш, що просто дитина хоче свого. Вона не хоче то, що є. Вона хоче свого, знаєте, любими такими цими способами ну, отримати своє бажане. Але якось, як сказати так, принижую, може, те, що робить мама, яка очікує, може, навіть вдячності, якщо вона там цілий день провела за плитою. Знаєте, так само і ми, друзі, живемо такий час, коли в нашому житті є багато речей, друзі, за які ми з вами можемо бути невдячні Господу. Дивіться, що написано в числах 21 розділ 4 по 5 вірш. Після цього вони вирушили від гори Гор в напрямку Червоного моря, щоб обійти землю Едому. Але в дорозі народ виявив малодушність. Люди почали нарікати на Бога і на Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для тебе, що для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам. Це історія про єврейський народ, який Бог спас, який Бог визволив від полону, в якому вони знаходились, в єгипетського рабства. Вони кликали до нього, вони плакали перед ним, вони просили його допомоги. І Бог почув їх, і вивів їх з землі єгипетської. Але не просто вивів, він хотів їх ввести в землю, яку він пообіцяв їм, в якій тече молоко, в якій тече мед. Але був певний шлях, який треба було пройти від точки А до точки Б. І на цьому шляху Господь завжди був з ними. Він їх вів. І Бог створив для них умови під час цього шляху, завдяки яким вони могли нормально жити. Послухайте, друзі, можливо, їм хотілося б жити трішки по-іншому. Можливо, їм хотілося б мати набагато більше, ніж вони мали в час, коли вони слідували за Богом.
Але вони мали те, що вони мали. Вони мали те, що Бог дав їм. І одне, що їм дав Бог, це манну. Вони не мали хліба в пустелі. І Бог зробив своє чудо. Він дав їм манну, яку вони збирали, робили ліпьошки. Да, можливо, це не такий гарний хлібчик зі скоринкою, знаєте, чи багетик, який можна маслицем намазати, як їм хотілося би, чи ковбаску туди покласти, чи ножку бараню. Да? Це були якісь такі прісні ліпьошки, які в якийсь час, можливо, знаєте, і нормально було вживати. Але щось з часом відбулося. І ці ліпьошки їм набридли. Набридли до такої степені, що вони почали нарікати на хліб. Вони говорять такі слова, адже тут немає ні хліба, хоча хліб був, Бог дав їм хліб, ні води, а цей нікчемний хліб. Нікчемний. Тобто, Господи, те, що ти дав, це нікчемна річ. Неабияк набрид нам. До чого я це все розповідаю, друзі? Мова не про хліб. Мова про те, що в нашому житті, так само, як в житті єврейського народу, можуть бути такі речі, які не дуже нам смакують. Назвемо це так. Які набридають нам. Які виснажують нас, особливо в той час, в який ми з вами живемо. І знаєте, що ці речі можуть робити з нашим серцем, коли ми довго в них знаходимося? Вони можуть робити з ним, такі, проробляти такі процеси, коли ми можемо ставати невдячними, друзі, за те, що ми маємо. І із невдячності перейти до нарікання. Нарікання на те, що є в нашому житті. Але дивіться, є яка опасність. Коли ми нарікаємо на обставини, друзі, на обставини, які нам набридли, вибачте мене, які несмачні, від яких ми виснажуємося, ми можемо нарікати на Господа Бога. І в цьому є величезна опасність, друзі. В цьому є величезна опасність. І тому саме Біблія закликає нас дякувати за все, друзі. За все, не за щось одно, а за все, що ми маємо. Бо це єдиний рецепт, який допоможе нам не нарікати на Господа, нарікаючи на обставини. Сьогодні нам всім тяжко. Сьогодні ми несемо кожен свій тягар, у нас є свої проблеми. І іноді ми виснажуємося, іноді ми втомлюємося. І ми можемо піддатися тим емоціям, які є в нас. Але, друзі, якщо ми поставимо собі за правило дякувати Господу за все, це збереже нас. Це буде як запобіжник від того, щоб ми почали нарікати на Господа Бога. Дивіться, апостол Павло, відома людина. Апостол Павло, який зробив стільки для Господа, розповідає нам про те, що в його житті були декілька етапів. І він говорить, що у мене був етап, коли у мене не було грошей. Він його називає бідністю. Настільки було складно з грошами, що він був бідною людиною. Потім, звісно, був етап, коли він був і людиною заможньою. Але якщо ми подивимось на життя апостола Павла до зустрічі з Ісусом Христом, ми можемо припустити, так як він був відомою людиною, як він був успішною людиною, він був людиною заможньою, друзі. Він мав багато грошей, принаймні достатньо для нормального повноцінного життя. І, скоріше за все, звісно, тут цього не написано, але ми можемо припустити, дивлячись на життя Павла, що етап бідності в його життя прийшов після того, як він прийшов до Ісуса Христа. І, скоріше за все, він став бідним після того, як він був багатим. Це дуже важливо, друзі. Серед нас є хтось, хто ставав бідним після того, як він був багатим. Я не знаю, не треба піднімати руки. Але я знаю одне, друзі, що це настільки тяжко, коли ти можеш собі дозволити все, а потім ти робиш вибір. Наче правильний вибір слідувати за Ісусом Христом, і в твоє життя приходять обставини, яких ти не очікуєш. Умови стають невиносними. Але дивіться, що апостол Павло говорить. Він говорить, що я навчився. Ми не бачимо, щоб апостол Павло нарікав на Бога, Господи. Хоча він би, можливо, і міг би це зробити, сказати: Господь, я залишив все заради тебе, я служу тобі, я поклав своє життя. Чого це ти робиш? Дивіться, Павло так не робить.
Павло розуміє, що є певний етап його житті. І він вчиться жити. І завдяки тому, що він не нарікав на це. Завдяки тому, що він по-іншому сприйняв ці обставини в своєму житті, він навчився, друзі. Навчився не тільки він. Друзі, скільки пройшло років, і апостол Павло вчить нас. Досі вчить нас. Скільки ми отримали благословінь завдяки тому, що апостол Павло вчився. Що він навчився жити бідно. А знаєте, що йому допомогло? Скоріше за все, більше мені нічого не приходить на розум, як його ж слова. За все дякуйте. За все, друзі. За все. Коли ми живемо з таким підхідом, тоді Бог обов'язково буде нас благословляти. Євреї нарікають на Бога. Євреї знецінюють те, що Бог дав їм. Бог їх за це наказує. Посилає змій. Змій їх жаль. І від цього вони тільки страждають. Але дивіться, що написано далі. Проходить час їхнього слідування по пустелі, і Господь говорить в повторенні закону такі слова. Пам'ятай весь той шлях, яким Господь, твій Бог, водив тебе в пустелі, щоб вимучити тебе, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці. Чи ти будеш дотримуватися його заповіді, чи ні. Він вимучав тебе, морив тебе голодом. І годував тебе манною, якої не знали твої батьки. Щоб навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. І ви знаєте, коли я читаю цей текст, я розумію, друзі, що в нашому житті можуть бути багато обставин, які тяжкі для нас, які для нас несмачні, але Бог чогось створює ці обставини. І ми тільки з часом можемо зрозуміти, пройшло скільки часу, і Бог говорить, що я тебе годував манною. Це я робив. Я робив. Але у цього є причина. Я тебе годував несмачною манною не тому, що я хочу, щоб ти вирядував. Ні. А тому, що то був єдиний інструмент в моїх руках, використовує, який я мог тебе навчити духовним істинам, які в майбутньому будуть допомагати тобі жити. Повір. Розумієте? Тому, дорогі брати та сестри, я хочу сказати про те, що дуже часто за обставинами, які можуть нам бути не до вподоби, які можуть здаватися нам тяжкими, несмачними, набридати нам, друзі, може стояти Господь. Може стояти Господь, який хоче через ці обставини прийти в наше життя і щось зробити, чомусь нас навчити, зробити нас краще, можливо, до чогось підготувати. І наша задача з подякою прийняти ці обставини. Бо приймає обставини, ми приймаємо Господа Ісуса Христа. Ми даємо Йому можливість працювати з нашим серцем. По суті, знаєте, ми впускаємо хірурга в операційну, який може зайнятися нами для того, щоб зробити наше серце краще. Серце добрим, серце наповнити любов'ю, якимось ще речами. Але основний ключ – це вдячність. І дуже часто якісь обставини можуть стати для нас часом величезним благословінням. Але в моменті ми цього можемо не розуміти. Ми можемо їх сприймати по-різному. На одному християнському сайті, порталі прочитав одну історію. Не знаю, чи правдива вона, чи ні. Хоча, типу, якщо на християнському сайті, то ж має бути правдива, правильно? Логічно. Така історія про двох жінок, які в радянські часи відбували покарання за віру в Господа. І вони сиділи в таких камерах, не в барачного типу, а в камерах. 6-7-8 людей. І уявіть собі, в цій камері заводяться клопи. Друзі, хто знає, що таке клопи? Є люди, які знають, що таке клопи. Послухайте, я знаю, що таке клопи. Вже пройшов час, можна про це розповісти. Колись у нас в репцентрі в Матижині, друзі, завелись клопи. Просто приїхала людина і, мабуть, десь на речах чи ще десь притягнула з собою. Послухайте, півтора роки.
півтора роки боротьби з цими жучками, що я для себе зробив висновок, що, мабуть, демонів легше вигнати, ніж клопів. Ми визивали стільки разів служб, ми витратили стільки грошей, що ми тільки не робили, дезінфікували, розбирали меблі, затирали, що ми тільки не робили. Послухайте, штукатурку такими слоями знімають, щоб їх вигнати, якось викурити, не знаю іншого слова, цих клопів. І ось ці клопи заводяться в цій камері. І дві віруючі жіночки. Клопи жалять, ось жалять я, послухайте. Вони залишили шрами на моєму тілі. Я вам так скажу в свій час. Тому я знайом з ними дуже близько. Це дуже неприємно, це дуже страшна річ. І саме цікаво, що ти не можеш ніяк позбавитися, бо це дуже тяжко. І в тюрмі, звісно, хто цим буде займатися? І ось дві жіночки, дві віруючі жіночки моляться, одна скаржиться Господу і говорить: Господь, ми і так за тебе страждаємо, а ти ще, допустив таке. А друга жінка постійно говорила: послухай, давай дякувати. Давай будемо дякувати за те, що є. Та говорить: ти що, з глузду їхав, за кого? За клопів? Ну, а що робити? За клопів. Дякуємо за клопів. Дякують за клопів. Слухайте, проходить час. І за цей час, десь за рік, відбуваються цікаві обставини. Їх камеру прозвали клоповником. Що саме цікаве, що в цю камеру не заходили надзирателі, назвемо їх так, не проводили ретельних обшуків. І людей, які сиділи в цій камері, особливо віруючих людей, не забрали для того, щоб катувати, знущатися над ними. Ну, бо клоповник. Але по всьому лагерю за ці 3 роки було 3 зачистки, коли робили повністю шмони в всіх камерах, знаходили якісь Євангелія, лісточки, щось було прописано у віруючих людей, які собі натували щось на пам'ять для того, щоб не втратити віру в Бога. І там кругом вони це позабирали, над людьми знущалися. Але пройшов рік, змінилось начальство. І той другий начальник, який прийшов туди, він став більш таким лояльним. І він до всіх відносився, по суті, однаково, не дивлячись на те, що то були радянські часи, і клопи самі кудись поділися, незрозуміло. І коли ця жіночка описувала це, вона говорила, що тоді я не могла зрозуміти, як насправді можна було би дякувати за клопів, але десь в глибині серця я розуміла, що це потрібно робити. І з часом, тільки з часом, вони зрозуміли, що те, що для них було чимось огідним, чимось неприємним, стало для них благословенням, друзі. Стало для них благословенням. Я вам скажу так, що в нашому житті є багато благословень, від яких би ми зараз би з задоволенням би ізбавились. Але давайте дякувати. Давайте дякувати. Давайте дивитися трішечки по-іншому на ці речі. І я вірю, що Господь благословить дуже сильно нас. Амінь? Амінь. Йдемо далі. Перше, ми говорили про те, що потрібно дякувати за все. Друзі, дуже тяжко дякувати за все. Але вам скажу так, що набагато тяжче дякувати за все і завжди. Тому другий пункт – дякуй завжди. Тому дякувати, як ми говорили, вже складно. Але знаєте що? Диявол знає, що вдячність має величезну силу. Що вдячність, Господи, коли ми вдячні, змінює ситуації, змінює все навколо. Бо сила Божа приходить через вдячність. І диявол, знаючи це, полює на неї. Він не хоче, щоб люди Божі були вдячні. Він хоче її вкрасти. І Тимофій, 2 Тимофія, апостол Павло говорить такі слова про людей. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечистиві, які мають вигляд благочестя, 5 вірш, але сили його відреклися. Таких уникай. Апостол Павло вчить свого учня Тимофія і говорить йому про те, що є речі, від яких ми не сховаємось. Завжди поруч з нами будуть люди,
які мають ті якості, негативні якості, які я зараз зробив перелік. Який перелік робить апостол Павло. Що саме цікаво, він не говорить про людей, які будуть за межами церкви. Бо це люди, які мають вид благочестя, святі. Вони, можливо, серед нас. Звісно, їх мало, їх одиниць, але мало. Вони так само, як і ми, піднімають руки. Вони так само, як і ми, можуть гарно молитися. Але у когось є ці якості. Якості. Недобрі якості. Нехороші якості. І одна з них – це невдячність. Коли люди можуть бути в церкві, але бути невдячними. Невдячними Господу. Ні, на словах то вдячні. Але вдячність не відповідає очікуванням, які має Господь. Коли Він говорить, що вдячність – це жертва. Це ціна. Це вдячність, коли я служу Господу. Служу, бо я йому дякую. Це вдячність, коли я йду на вулицю, розповідаю невіручій людині Євангеліє, тому що я вдячний Господу, бо колись хтось мене вицмикнув і розповів мені це Євангеліє, яке мене спасло, врятувало. Я дякую Господу своїми грошима. Я дякую Господу. І я хочу бути серед людей, які йому вдячні. Але Павло говорить, що, друже, так не буде. Звісно, є багато класних, крутих людей. Але будуть люди і такі. І він йому дає настанову. Він говорить, послухай, ці люди мають від Бога честь. Але ти уникай цих людей. Послухайте, апостол Павло говорить, що йому, Тимофію, потрібно уникати цих людей. Віддалятися від них. Що це значить, друзі? Пам'ятаєте, не так давно ми всі з вами переживали ковід. Було діло? Аж смішно, да? І під час ковіду у нас була одна дуже важлива рекомендація, якої ми мали дотримуватися. Друзі, хто пам'ятає, то це дистанція. Дистанція. Чому? Тому що є люди інфіковані, і якщо ми будемо підходити до них близько, то ця зараза, коли я маю на увазі інфекція, ну, мало ли хто що подумав. Ця інфекція, вона може дістатися нас під час, коли людина буде просто видихати і інфікувати нас. І апостол Павло говорить, що, послухай, єдиний спосіб не інфікуватися цими речами, це бути подалі від таких людей. Це не значить, що ти не можеш з цими людьми мати справу чи ще щось, бо в церкві такі люди завжди будуть. Але ти маєш уникати їх, віддалятися від них і не мати з ними нічого спільного. Бо це єдине, що допоможе тобі не інфікуватися цими речами, друзі. Бо такі речі заразні. Бо ми з вами піддаємося впливу людей. І хто знає, я думаю, що ви чули таке поняття, як конформізм. Коли група, більша група людей має вплив на меншу групу людей. І менша група людей під впливом більшої змінює свої цінності і свої погляди. В 1951 році навіть провели такий експеримент, щоб доказати цю владу, так сказати, конформізму над людиною. І цей експеримент полягав в тому, що зібрали 10 людей, з них 9 були актери, по суті, на одному проводили експеримент. Їх посадили всіх в кубку, взяли 2 лісточка бумаги і на одному намалювали полосочку. Умовно, 10 сантиметрів. На другому намалювали 3 полосочки. 5, 10 і 15. Вони чітко мали різницю один від одного. І так по черзі кожен мав сказати, яка полосочка на другому листочку співпадає з полосочкою на першу. І 8 людей, вони були акторами першими, він був 9. І всі почали називати не ту полоску. І коли черга дійшла до нього, хоча він був впевнений, що вони говорять неправильно, він назвав неправильно і не зміг сказати правильно. Тому що піддався тиску, піддався владі, толпи і поміняв, змінив свою позицію.
Цей експеримент доказав, що приблизно із 100 людей, процентів людей, друзі, 75 піддаються владі конформізму. Коли ми під впливом людей змінюємо свою позицію. Коли ми під впливом людей змінюємо свої навіть цінності. Друзі, а що саме, мабуть, печально в цьому, що це може відбуватися і в церкві серед нас. Бо є люди вдячні, є люди невдячні. Серед кого я знаходжусь? З ким я розділяю свій час? Це питання кожному для нас. І апостол Павло говорить Тимофію: Тимофій, удаляйся від таких людей. По суті, це єдине, що тебе може врятувати. Не інфікуватися. І в Біблії є ще одна історія, яка дещо, мабуть, так сказати, схожа на цей експеримент, який проводили, але тільки з іншої точки зору. З точки зору, коли людина не змінює свою позицію. Читаємо Євангеліє від Луки, 17 розділ. Сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставник, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав: підіть, покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога, гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: хіба не 10 очистилось? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому: підведися, твоя віра спасла тебе. Є дещо схоже з тим експериментом. Є 10 чоловік. І є одна подія. Бог робить чудо. Бог зціляє від прокази цих людей. І коли вони йшли до священника так, як їм сказав Господь зробити, і побачили це чудо, пережили його на собі, побачили, що вони здорові, вони трішечки розійшлись в рішення. 9 людей із 10 приймають рішення не дякувати Ісусу. Я не знаю, чому. Але вони просто вирішили це не робити. Група прославлення можемо проходити. Вони вирішили це не робити. Але знаєте, написано, що цей один, він захотів повернутися і подякувати Ісусу. Якщо бути чесними, друзі, то те, що він зробив, це було дуже нелегко. Уявіть собі, коли ти прокажений, ти не можеш жити з людьми. Ти не можеш будувати відносини з ким хочеться. Ти вимушений жити в певному ком'юніті, які такі ж самі поруч з тобою. І з цими людьми у тебе, скоріше за все, зав'язується дружба. З цими людьми у тебе гарні відносини. А ще розуміння, що більше немає навколо людей, з ким би ти міг будувати свої відносини. Мені чомусь здається, що це були друзі. І йому, друзі, для того, щоб подякувати Ісусу Христу, потрібно було їх залишити. Я не знаю, чи хтось з вас колись переживав цю нелегку подію, коли ти мусиш залишити друзів. Я знаю, що брати, які були в центрі реабілітації, проходили її, вони стикалися. Коли ти приходиш до Бога, коли ти приходиш в центр реабілітації, реабілітуєшся, всім говорять одне ж те саме. Не вздумай повертатися до своїх друзів. А як я можу не повертатися до них? Як я можу розірвати з ними відносини, якщо це єдині відносини, які були у мене на протязі всього життя? Це ж для мене величезна ціна, мої друзі. І мені здається, що тут не так все просто, як написано. Що він не з такими гарячими очима приймав рішення йти дякувати Ісусу. Йому далося це тяжко. Він мав розторгнути відносини з цими людьми заради Ісуса Христа. Але це була, друзі,
єдина можливість подякувати Ісусу, залишивши тих, хто невдячний. Єдина можливість. Іншої можливості не було. І йому за це прийшлось заплатити таку ціну. Залишити ці відносини заради відносин з Ісусом Христом. І коли він прийшов до нього, Ісус його дуже сильно благословив. Він прийняв цю жертву вдячності. Але я хочу сказати ще один момент, і ми будемо мати молитву. Він прийшов до Ісуса не тільки з вдячністю, що він отримав від нього. Він прийшов ще до Ісуса з другої сторони, з втратою. Він втратив відносини. Він втратив друзів. Але не дивлячись на втрату, він все одно приходить до Ісуса дякувати. Дякувати за те, що Господь дав йому. Він не дав цій втраті повпливати на його вдячність. До чого я це все розповідаю, друзі? До того, що в нашому житті не тільки є Боже благословення, хоча їх дуже багато. В нашому житті, друзі, є і втрати. Є те, на що ми можемо образитись. Але послухай, коли ми втрачаємо, йдемо до Ісуса з вдячним серцем, то ми обов'язково отримуємо більше, ніж ми втратили. Написано, що він прийшов до нього, подякував, і на цьому все не закінчилось. Потім Ісус говорить, іди, віра твоя спасла тебе. Послухайте, він отримав від Ісуса набагато більше, ніж він втратив. По єдиній причині, що він прийшов до нього з вдячністю, подякувати. Не дивлячись на те, що боліло, не дивлячись на те, що втратив. Багато хто знає мою історію, можливо, хтось не знає. Я був залежною людиною, прийшов до Господа, одружився, у мене сама найкраща сестра, сама найкраща дружина для мене. У нас гарні відносини, але не завжди так було. Прийшов час, коли, на жаль, я впав в гріх. І так, як був залежною людиною, я впав во всі тяжкі. От я навіть при всьому своєму безумстві до цього часу в минулому житті не грішив так, як я почав грішити, вже будучи віруючим, відступивши від Господа. Я робив стільки аморальних гріхів, що просто на голову не налазив. Пив, вживав, зраджував. Моя дружина мала повне право біблійне розлучитися зі мною. І я ніколи з нею про це не говорив. Але 2 дні тому назад я перший раз вирішив у неї запитати. А ти, взагалі молилась за мене? Було щось таке? Просто я б за себе б не молився. Знаючи, що я творив, я б взагалі б просто би... Де отсюди? Все, забили. Як страшний сон. Але вона каже, перше, що я зробила, я прийшла до Господа і подякувала йому за тебе, за нашу сім'ю. І ви знаєте, коли я слухаю це, мені трішки стає неприємно, бо я б за себе не дякував. Ви знаєте, пройшов час, Бог зробив величезні чудеса. Я всім говорю, коли до мене хтось приходить і чує мою історію, яку я розповідаю, і говорять, о, ти молодець, я говорю, тут зовсім немає моєї участі. Це дружина і Господь. А я так, Господь змилувався над дружиною. І коли ми сьогодні з нею розмовляємо, або вона комусь щось розповідає, або свідкує, вона говорить, що сьогодні я маю набагато більше, ніж тоді я втратила. Сьогодні маю гарного чоловіка. Я, звісно, так не думаю, але якщо вона так думає, то хай так і буде. Знаєте, чим би дитя не тішилось, аби не плакало. Я по такому принципу. Хай їй буде добре. Але навіть, коли я її чую, я розумію, що та її позиція, та її вдячність, не дивлячись на те, що вона втратила, вона зіграла велику роль. І Бог благословив. Бог дав з надлишком більше, ніж втратила в той час. Бог залікував всі рани.
Сьогодні у нас чудові відносини. Сьогодні вона має чудового чоловіка. Я не мог про це не сказати. Але вона набагато краще за мене. Це я мушу сказати. Бо мене ніхто не пустить додому, якщо цього не скажу. Друзі, сьогодні ми говорили про дві речі. Ми говорили про подяку, про вдячність тяжких обставин. Я знаю, що є багато речей, які нам набридли, які роблять наше життя несмачним. Але давайте дякувати. Бо за цими речами може стояти Господь зі своїми благословеннями. І друге, ми говорили, що нам потрібно завжди дякувати. Завжди, навіть коли дуже болить, коли ріже, коли не хочеться, коли немає сили. Давайте дякувати. І Господь благословить. Господь дасть з надлишком свій час. Давайте піднімемось на наші ноги. Ми будемо мати молитву. Ми будемо дякувати Господу. А потім у нас буде заповідь причастя, де ми будемо торкатися тіла Господнього. Дорогий Господь Ісус Христос, ми хочемо сьогодні дякувати Тобі за все, що ми маємо, Господи. За все, що є в нашому житті, Господи. За все добре, Боже. І за все те, що, мабуть, нам здається злим, а можливо, навіть і є злом, Господь. Але все одно ми в цьому живемо, Господи. Ми хочемо Тобі за це подякувати. Ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти завжди з нами, Господи. За те, що Ти робиш наше життя кращим, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Я прошу, Господь, благослови нас завжди вірити, Господь, в те, що Ти є добрий Бог, Господь. Що від Тебе виходить все добре, Господи. Навіть якщо щось нам здається в даний час не дуже добре. Благослови нас, Господь, завжди бути вдячним Тобі. Не дивлячись на ті обставини, не дивлячись на біль. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. А також, Господь, ми будемо зараз дякувати Тобі, Ісус, за Тебе, наш Бог. Бо Ти саме головне, Господь, саме дорогоцінне, що є у нас. Ми вдячні Тобі, Господь, за Голгофський хрест, за Твою любов, Господи, яку Ти показав нам на цьому Голгофському хресті, не на словах, Господи, а на ділі. Ми вдячні Тобі за кожну краплю крові, Господи, яка стікала з Голгофського хреста, яка стікала з Твоїх ран, Господи, які причинили Тобі наші гріхи. Також, Господь, ми вдячні Тобі за Твою кров, ми вдячні Тобі за Твоє тіло, Господь, в якому, Боже, ми маємо зцілення, Господь, через ті рани, Господь, які ж ми приносили Тобі, Господь. І сьогодні ми просимо, благослови нас, гідно доторкнутися, Господь, до тіла Твого, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Звершити Твою волю, Боже. Прийняти тіло Твоє, Господь, яке є хліб, Боже. І прийняти Твою кров, яке є виноградний плід. Ми благословляємо, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Брати, ми можемо проходити, розносити по залу. А давайте в цей час, дорога церква, ми використаємо для поклоніння Господу. Коли будемо зараз поклонятися і згадувати те, що Він зробив для нас. А потім ми всі разом приймемо заповідь причастя. Всіх людей життя своє віддав, і кров'ю його ми всі умились. Він помирав за кожного із нас, і ранами його ми всі зцілились. За всіх людей
що жертва його буде не даремна, щоб взяти владу, смерть вже не змогла. Ісус помер за тебе і за мене. Текст. За все дякуйте. Слово «дякуйте» на грецькій мові звучить як «євхористос» або «євхористія». Це те, що робимо зараз ми. Приймаємо заповідь причастя. Друзі, давайте ми будемо приймати заповідь причастя з вдячністю Ісусу Христу за те, що Він зробив для нас. Можемо прийняти, стаканчики відкриваються там, де маленький язичок.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Господь, за Твої рани, Ісус. Дякуємо Тобі за Твою кров, Ісус. Дякуємо Тобі за Твою любов, Господь. За те, що Ти зробив для нас. За Твоє тіло, Господь. За все, що Ти зробив, Бог. Ми дуже вдячні Тобі. Бо якби не Ти, Господи, нас би тут не було. І сьогодні ми, наш Господь, перед Твоє обличчя приносимо наші потреби. Бо Ти наш Батько, ми Твої діти. І ми віримо, Господи, що Ти даси відповідь на кожну потребу, яка є сьогодні в цих записках, Господи, які є сьогодні в наших серцях. Я молю і прошу Тебе, Господи, за кожну дитячу потребу, яка є сьогодні перед Твоїм обличчям, Господь. Можливо, це потреби прості, банальні. Можливо, дитинка хоче іграшку. Можливо, є щось більш складне. Можливо, дитинка хоче повноцінну сім'ю, щоб батько і мати були в місті разом. Можливо, діти хочуть закінчення війни. Господи, я не знаю. Але знаєш Ти, Господи. Ти сказав, щоб діти приходили до Тебе, Господь, і сьогодні їх потреби перед Твоїми обличчями. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, благослови, Господь. Дай відповідь, Боже, щоб кожна дитинка вже в такому віці пережила, Господи, Твій дотик, Твоє чудо, Господь, яке зміцнить її в вірі, Господь, в майбутній вірі, в ім'я Ісуса Христа. А також, Святий Господь, ми просимо Тебе за потреби, які сьогодні написали дорослі люди, Господь. Можливо, у когось щось болить, Бог. І сьогодні ця біль є в цих записках, Господь. Можливо, у когось болить в матеріальній сфері, Ісус. Можливо, у когось болить в відносинах. Можливо, у когось болить, Господи, здоров'ям, бо є якась хвороба. Можливо, Господи, у когось болить за дітей, за батьків, за чоловіка, за дружину, Господи. Я прошу в ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови кожну записку. Не просто записку, Господи, а кожну потребу, яка була сьогодні написана, Боже, на них перед Твоїм обличчям. Воздай, Господь, дай відповідь, Ісус. Ми твердо віримо. Ми твердо віримо в Тебе, Господь. Що коли ми будемо приходити до Тебе, Господь, з нашими потребами, Ти завжди будеш відповідати, бо Ти вірний, Господь. Бо Ти сказав нам, щоб ми приходили до Тебе, Господь, з кожною потребою, з любою, і ми виконуємо Твоє Слово. Також, дорогі брати та сестри, ми будемо мати молитву за нашу країну. Щоб Господь благословив, захистив і закінчив цю війну. Святий Ісус, в першу чергу, Господи, ми хочемо Тебе подякувати за нашу землю, Господь. За кожний метр нашої землі, Господь, яку Ти дав народу України, Господь, від сходу до заходу, від півдня до півночі, Господь, за центральну Україну ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі за народ України, Господь. Не дивлячись на те, що ми різні, Господь, але ми один народ, Ісус, і ми вдячні Тобі за це. І ми просимо Тебе, Боже, зупини це кровопролиття, Господь. Зупини цю війну, Господь. Зупини ворога в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, Бог, що достатньо Твого одного слова, яке Ти скажеш, яке зупинить ворога в ім'я Ісуса. І ми просимо Тебе, Бог, скажи це слово, Господи. Скажи слово «стоп» в ім'я Ісуса Христа. Нехай ворог забирається з нашої землі, Бог мій. Ти не давав їм, Боже, цю землю. Вона їм не належить, Господь. Ми просимо вижени в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми просимо зроби своє чудо, Бог. Ми потребуємо цього. Ми благословляємо, Господь, керівництво нашої країни. Ми благословляємо президента. Ми благословляємо Кабінет міністрів, Господь. Ми благословляємо Верховну Раду. Ми благословляємо всіх робітників критичної інфраструктури в ім'я Ісуса Христа, енергетики. Боже, ми просимо благослови, щоб, Господь, була мудрість, Господь. Щоб, Господь, було розуміння, що є добре, що є недобре, Господь. Щоб було серце, Господи, тільки служить країні, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо, Господь, щоб Ти захистив нас від ракет, щоб Ти захистив нас від дронів, щоб Ти захистив кожне село, кожне місто, кожну хату, кожен дім, кожну будівлю, Господь, кожен об'єкт критичної інфраструктури або просто інфраструктури в ім'я Ісуса Христа. Постав свій щит, Господи, в ім'я Ісуса. А також благослови всім необхідним для відновлення, Господи, того, що вже було розбито ворогом в ім'я Ісуса Христа. Ми, Боже, благословляємо всіх військових сьогодні, які є в нашій країні. Ми благословляємо всіх, хто воює напередку, Господи. Хто, Боже, жертвує своїм життям за, Боже, те, щоб сьогодні ми могли так збиратися, Боже, мирно перед Твоїм обличчям. Ми сьогодні просимо Твого захисту для кожної дівчини, для кожного хлопця в ім'я Ісуса Христа, покрий їх своєю кров'ю, Господь. Ми просимо, постав своїх янголів над кожним з ним, Господи, щоб ніхто не загинув, щоб ніхто, Боже, не був пораненим, Господь, в ім'я Ісуса, захисти, стань для них, Боже, надійним укриттям в ім'я Ісуса Христа, яке захистить їх, Боже, ми дуже просимо, дай сили, дай надії, дай натхнення, Боже, кожному в ім'я Ісуса Христа. Святий Господь, ми знаємо, що для Тебе це можливо. І саме тому ми, Боже, звертаємось. Ми, Боже, просимо Твого благословення в шпиталях для тих, хто відновлюється. Для тих, хто, можливо, втратив кінцівки, Господь. Для тих, хто постраждав ментально, Господь, онови в ім'я Ісуса Христа. Дай надію, Господь. Дай сенс життя, Господи. Вкажи цілі, Господи, в ім'я Ісуса. Ми благословляємо кожного полоненого, Господь, хто знаходиться сьогодні в тюрмах, Боже. В Росії, Господь, в ім'я Ісуса захисти їх. Захисти їх там. Уврачуй їх там. Дай їм там надію, Господь, якої вони так потребують і яка дає їм сили, натхнення, Господи, чекати, коли Ти визволиш їх в ім'я Ісуса Христа. Ми, Господь, благословляємо народ наш. Ми благословляємо всі міста, всі села, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Твоїм благословінням, Господь. Ми просимо, спасай, Господь. Ми просимо, благословляй, Господь. Ми просимо, захищай. А саме головне, Боже, ми просимо, благослови, Господи, щоб закінчився цей терор, який відбувається кожного дня. Ці обстріли, ці ракети, Господь, захисти. Ми знаємо, що Ти можеш це зробити. Надійно. В ім'я Ісуса. Амінь. Церква, давайте прославимо Господа. Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!